Пусті туристичні бази, кафе та ресторани, з персоналу лише охорона. Так виглядає зараз зона відпочинку у селищі Солотвино навколо Солоних озер. Ми, як місні, фактично, ми там не відпочиваємо, ми працюємо. Якщо так, а туристи, ну, хто, да, тут для туристів клімат добрий. Вони тут і лікуються, що є тут і алергічна больниця. Так. Хто приїде, будемо раді, що ми гостеприимні людям. Так. Да, нормально, вже все повно, всюди вже в озерах повна вода. Грязь є. Грязь є, все є. Тут гроші будуть, туризм, а ж не будуть гроші, не будуть. І цього року дуже слабо було. У людей нема грошей. А от підприємці кажуть, минулого року бази були переповнені. Деякі навіть розширяються. Як, до прикладу, кипить робота на будівництві нового дерев'яного котеджу на одному з туроб'єктів. Готуємося, щоб запускати на сезон, щоб запускати, щоб людей, ну, в прошлому році було дуже багато народу було, і чекаємо теж. Посмотрим, будемо, життя покаже. Да, я керував їм, зробив там каналізацію, помог їм зробити на Солоних озерах. Якщо розвиток інфраструктури залежить від вкладених підприємцями коштів, рівень обслуговування туристів від якості роботи персоналу, на природні фактори ніхто вплинути не може. Мова йде не тільки про погодні умови влітку, а й про особливості самих озер. Адже ропа, так називають тамтешню солону воду, має властивість зникати та прибувати. Кожного року, вже 6 років підряд, зникає вода із озера Куникунди. Да, є у нас роботи, ми представили наші роботи, нашої організації, і в Ужгороді, і в Тячі, всюди знають, що туризм дійсно під великим питанням в Солотвині, і інші проблеми, екологічні проблеми. І ми завжди підкреслюємо, що треба би для Солотвіна, щоб держава прийняла програму, державну програму реабілітації Солотвіна. Варто додати, що програма реабілітації Солотвина, яка передбачає вирішення соціальних, економічних, виробничих та екологічних проблем селища, вже розроблена 7 років тому, але не прийнята. Наразі тамтешні кажуть, буде вода, будуть туристи. Але спрогнозувати, чи будуть наповнені ропою Солоні озера, важко. Працювала у нас комісія європейського рівня, консультативна комісія. Тепер вона відправила нам сюди висновки їхні і так далі, значить, самі не знають, що підказати. Значить, побачимо. Тепер вийшла, я так чув, я давно там не був, але чув, що вода виходить вже почти повні всі озера. Ну, не знаємо, вона ропа чи проста вода. У березні планують відправити зразки води львівським фахівцям у гір Хімпром для дослідження на солоність та якість.